Астрологічний прогноз на 7 грудня. Овен – сприятливий день для активного відпочинку, прогулянок, спілкування з близькими людьми. Всі прояви почуттів гармонізовані. Не варто займатися фізичною працею, справами, які вимагають зосередження і старанності у виконанні. Найприємніше проведення часу сьогодні – в колі близьких. Тілець – доля знову посміхається вам. Активні дії допоможуть досягти успіху у фінансових справах, однак через необачність ви ризикуєте втратити значну суму. Бажано не втручатися в звичайний хід подій. У справах сердечних передбачається несподівана приємна подія. Близнюки. Ймовірно, ділова активність принесе довгоочікувані результати. Хороший день для представників творчих професій. У спілкуванні з діловими партнерами слід правильно вибирати момент, щоб розставити необхідні акценти. Дивіться в майбутнє з оптимізмом. Рак. Сьогодні більша частина неприємностей зникне сама собою. До кінця дня ви відчуєте спокій. Не виключено, що вам вдасться успішно вирішити виниклі любовні проблеми. Проведіть вечір з коханою людиною. Лев. Несприятливий день для чоловіків львів. Ймовірно, вашим планам і надіям не судилося здійснитися. Жінки повинні проявляти обачність при роботі з документами. Можливі будь-якого роду помилки і непорозуміння. В особистому житті не виключені любовні розчарування. Діва. Перша половина дня принесе душевну рівновагу. Підвищиться працездатність, активізується діяльність. Можлива реалізація всього позитивного, що з'явилося в кінці минулого місяця. Ви зумієте переконати партнерів і залучитися їхньою підтримкою в найсміливіших починаннях. Ваші обдумані дії матимуть успіх. Терези. Якщо ви не будете втручатися, велика частина неприємностей зникне сама собою. Тому займіть сьогодні вичікувальну позицію. Скоріше за все, кохана людина вас приємно здивує. Скорпіон. Можлива ділова поїздка або відрядження, яке потрібно ретельно спланувати. Інакше вам не вдасться уникнути проблем і непорозумінь. Намічається зниження життєвих сил, фінансові втрати. У другій половині дня рекомендується усамітнення і спокій. Стрілець. Хороший день для стрільців творчих професій. Ви зможете розібратися з накопиченими справами або зміцнити власні позиції. Несправедливість або до когось з вашого оточення може викликати спалах обурення. Чесність і прямота суджень допоможуть вам виправити становище. Козиріг. Перша половина дня принесе душевну рівновагу. Сьогодні підвищиться працездатність, що сприятливо позначиться на зміцненні авторитету. З'явиться можливість оцінити всі переваги і недоліки партнерів, критично поглянути на досягнуті результати і намітити вдалі плани на майбутнє. Водолій. Пасивний, спокійний день. Слід почекати з реалізацією серйозних проєктів. Ви можете отримати підтримку від партнерів і колег. Уникайте всього, щоб ставило перед вами проблеми. Другу половину дня присвятіть спілкуванню з дітьми. Прогулянки з ними будуть сприяти встановленню внутрішньої рівноваги. Риби. Сприятливі ділові і творчі зустрічі, прийом гостей. У цей день потрібно дарувати людям радість, роздавати борги. Навчіться радіти тому, що підносить життя. Це був астрологічний прогноз на 7 грудня.